Українці дадуть відсіч піратам. Завтра із Севастополя до берегів Африки вирушає найліпший військовий корабель України – фрегат «Гетьман Сагайдачний». Захищатиме там і своїх, і чужих моряків, адже за останні кілька років у полон до піратів потрапило понад півсотні українців. Про сміливі мандри у нашому сюжеті. У свої 20 Олександр командує зенітними гарматами фрегата. Каже, навіть не мріє, що вже на другий рік служби візьме участь у такій масштабній операції. Та ще й радіє проти справжніх піратів. Я коли йшов в армію, я йшов не для того, щоб тут отримати зарплату як контрактник, щоб послужити на кораблях, походити в море. Я йшов в армію, щоб послужити. Приємно, будеш розказати потім своїм близьким. Дітям. А це спецпризначенці, які разом із екіпажем фрегата теж візьмуть участь в операції. Вони точно знають, що робити, якщо дійде ближнього бою. Нині вони відпрацьовують операцію із зачищення верхньої палуби фрегата. Чисто, пасу! До участі операції НАТО «Океанський щит» екіпаж готувався майже 2 роки. Підготовка до антипіратського походу коштувала країні понад 100 мільйонів гривень. Фрегат оснастили сучасною зброєю. Корабель призначений для пошуку та знищення підводних човнів, ведення бою з надводними кораблями, катерами противника, з авіацією противника. А він до зброї не торкатиметься, хоч і має звання лейтенанта. Уперше за всю історію українського військового флоту серед миротворців – священник. Отець Микола каже, на війні та на кораблі невірян нема. Священник призивається для того, щоб молитися за цю миротворчу місію, молитися за особовий склад, надавати допомогу тим, хто потребує. Завтра гетьман Сагайдачний вирушить до берегів Африканського Рогу, аби патрулювати води та супроводжувати цивільні торгівельні судна. У разі потреби перехоплюватиме підозрілі кораблі. Діана Скляренко та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.